Окей, да, Бог Божої перемоги. Да, це дійсно так. І це дуже круто. І, але я б хотів запросити. Ви колись задумувалися над тим, навіщо, скажімо так, що таке Божа перемога? Про що йдеться мова? Я маю надію, що кожна людина в залі, ну майже кожна, хоч раз пройшла Біблію і розуміє, що в кінці ну, все одно все добре буде. Про яку перемогу йдеться річ? Ну, про що ми кажемо, якщо Бог Божою перемогою, що він буде перемагати? Якщо Бог в кінці все переможе, все одно, там же так написано, що він переможе, Христос на хресті вже переміг, да? Що цього потрібно? Навіщо стільки умовності, якісь там норм, щось там якось до чогось дотримуватись? Жили б собі нормально, Бог все одно все переможе. Як ви думаєте? Да? Ну навіщо? А що таке? Ну я хоч якась мисль є, думка якась. Да? Насамперед, Бог дуже хоче, щоб саме ми стали співучасниками цієї перемоги. Ми завжди можемо бачити чиюсь перемогу, чиїх успіх, да? Ну, ми можемо це бачити осторонь, нас це ніяк не касається. Всі благословіння, які приходять в життя успішної людини, вони приходять в її життя. Ми можемо це бачити, можемо бажати цього, але ми нічого з цього не маємо. Бог дуже він люблячий батько. Він хоче, щоб в тому майбутнє, яке він будує, саме ми були поруч з ним. Він хоче, щоб з ним була кожна людина. Слово Боже каже, що батько, він бажає, щоб кожна людина, вона спаслась. Вона мала спасіння. Кожна людина. І він хоче, щоб ти, що пастор Свєта, Влад, кожна людина, яка сидить тут, яка не сидить тут, вона мала спасіння. Це його прагнення, бажання. Але він ніколи, наш батько, він люблячий Бог, він ніколи не буде, скажімо так, нав'язуватись нам, вибивати двері в наше серце сапогом. Він не буде нічого робити в нашому житті повз нашого бажання. Він не буде нас примушувати брати участь в цій перемозі. Ну, він дуже любить кожного з нас. І він нам, як люблячий батько, з самого початку нашого життя народив нам справу обирати, де нам бути. Дійсно, він все наше життя стукає в наше серце. І він хоче поділитися своєю любов'ю. Він хоче, щоб ми, як його діти, були поруч з ним. Він про це мріє. Для нього це є мета. Саме для цього 2000 років назад він віддав свого найулюбленого єдинородного сина, щоб кожен з нас не загинув, а мав життя вічне. Ви ніколи не задумувались, чому старий або новий заповіт, він називається заповітами або завітами. Фактично, це угода. Якщо так просто перевести, ми розуміли, що це угода. А угода завжди, вона заключається між щонайменш двома сторонами. І саме коли дві сторони, вони виконують свої зобов'язання, в їх майбутньому наступають наслідки цієї угоди. Да, ми коли влаштовуємося на роботу, да, нас приймає наш роботодавець, да, він нам делегує або поясняє ті зобов'язання, які повинні ми виконувати, а він, в свою чергу, бере на себе зобов'язання сплачувати нам зарплату. Якщо ми не виконуємо своїх обов'язків, що не настає? Не настає наслідок, ми не отримуємо зарплату. А роботодавець не отримує ту якість роботи, яку ми повинні були б виконати. Нічого не відбувається. Навіть якщо в нас найкращий роботодавець, але ми не будемо працювати, ця угода не буде діяти в нашому житті. Ми не будемо отримувати зарплату. Щось подібне відбувається і
не щось подібне, а так відбувається і в Новому заповіті, і в Старому заповіті. Сам Ісус Христос, Він перед своєю смертю, Він взяв чашу і сказав, це новий заповіт у моїй крові. Він те, що Він робив, Він вступав в угоду зі своїм народом, проливаючи свою кров. Говорить, вам не потрібно вмирати за ваш гріх, вам не потрібно терпіти на собі це покарання. Я цього візьму, але на вас лежить відповідальність робити волю мою. Слово Боже каже, що ми куплені дуже дорогою ціною. І ми собі не належимо після цього. На прошлом служінні пастор дуже цікаве, дуже класне слово казав, з чого складається ця перемога. Може, хтось нагадає три составляючі? Мир з Богом, так? Мир з самим собою і мир з іншими людьми. А скажіть, хтось задумався колись, я знаю, навіть ті, хто реабілітацію проходив, бо саме на цих трьох принципах строїться програма реабілітації, звідки вони взялись ці норми? Чому саме так? Мир з Богом, мир з самою, мир з іншими людьми. А? Ну, а де там таке написано? Там же нема такого. От дословно там такого ж немає. Насамперед, це виходить з першої заповіді Божої. Коли до Ісуса звернулося і сказали, яка найбільша заповідь, Він сказав, возлюби Господа Бога та ближнього, як самого себе. Іншими словами, коли людина, вона сприймає любов Божу, вона наповнюється цією любов'ю. І коли людина наповнена цією любов'ю, вона може віддати цю любов або поділитися з іншими. І тоді Божа любов через нас, вона приходить в життя інших людей. Але якщо ми не маємо внутрі цієї любові, якщо наше серце не відкликається на любов Божу і не наповнюється цією любов'ю, нам нема чого і дати. Нема чого і дати іншим. Тому перш за все ми повинні зустрітись з Богом, да? Наповнитися Його любов'ю, прийняти Його жертву, скоритися перед Ним, тому що, по суті, ми винні Йому. Він сплатив за нас цю жертву. Да? І далі дуже важливо нам потім сприйняти самих себе такими, як бачить нас Господь. Дуже часто в нашому житті відбувається трохи по-іншому. Ми приходимо до Бога, ми отримуємо мир з Богом, а далі ми не йдемо. Навіщо? Ми прийшли, отримали те, що ми бачимо, і далі просто живемо, як живемо. Саме робимо, що за потрібно, вважаємо самі. Самі вирішуємо, що нам краще, що не краще, де нам бути сьогодні, як треба розтрачати з того життя, яке в нас ще є. Ми самі це вирішуємо. Нічого не змінюється. Ми приходимо до церкви, ми читаємо Біблію, але наше життя не змінюється. І що в цьому випадку відбувається? Ті наслідки, які несе та угода з Богом, вони не настають. Та мрія Божа про нас, яким Він бачить своїх дітей, де Він їх бачить, вони не настають. Знаєте, зараз такий час, і дуже дійсно, дуже багато якихось там тривог, дуже багато якихось сумлінь. Дехто з віруючих розувірився, дехто махнув, дехто там переймається тільки собою. Ну, дійсно, за війна, загроза життю, інші виклики у всіх нас є, економіка знижується, в нас більш-менш тут нормально, в інших містах набагато гірше. От. І є привід для того, щоб якось мати якісь
нервувати, якісь там ці переживання мати. І дуже людей це вибиває, в них не вистачає, вони не можуть думати про Бога, вони вже не моляться, вже не до Слова Божого. І насамперед починає, хтось починає шукати там відповіді на свої питання там в інших речах, хтось кудись уїжджає, хтось не може тут якось намагається викрутитись. Але насамперед, для того, щоб Бог, коли давав нам життя, коли ми до нього приходили, коли ми примирились з Богом, коли народились звичай, невже він не знав, що, як нам доведеться жити? Невже він не знав, що буде війна? Невже він не знав, які виклики буде нам доведеться пройти? Невже він не знав, що комусь доведеться втратити свого близького? Хтось загине на цій війні, він це знав. Невже ви думаєте, що він нас покинув або відійшов? Ніколи. Він ніколи, він сказав, він вірний Бог. Він ніколи в житті не покине нас до самого кінця. Він буде стукати в наше серце. Якщо в нас щось там не виходить, він буде нас підтримувати. Якщо ми десь там спотикнемось, він пробачить. Але йому важливо, щоб його мрія про нас, бути з ним на небесах, вона здійснилася. Слово Боже каже, що Бог, він альфа і омега. Він з самого початку розуміє, що буде в кінці. Він знає. Він знає кінець, він не переймається. Він знає, що нам доведеться пройти. Він знає, що кожен з нас, з чим ми зустрінемось. Які випробування будуть в нашому житті. Для того, щоб дати нам змогу, дати нам сили, дати нам всі необхідні навики. Для того, щоб пройти це, він буде нас виховувати. Як любячий батько, він не буде нас забирати від наших проблем в житті. Він буде поруч з нами допомагати нам йти тим шляхом, який нам обрав. Але чи захочемо ми цього? Друга составляюча цієї перемоги – це мир з самим собою. Коли людина, довіряючи Богу, довіряє йому вести себе тим шляхом, який обрав Бог. Сформувати нас ту особистість, яку Бог бачить кожному з нас. Для нього це дуже важливо. Для Бога дуже важливо, щоб ми були саме такими, як він бачить нас. Написано, що Бог створив нас як образ і подобі. Хтось бачить себе підприємцем таким, хтось бачить себе там десь на Канарах, хтось бачить себе і що де-то. Але Бог, він створив себе таким, створив нас схожим на нього. Бог любящий Бог. Ми здатні любити. Бог пробачає. Ми здатні пробачати. Бог вірний. Ми здатні бути вірними. Бог сильний. Ми здатні бути сильними. Да, звісно, багато з нас, коли ми приходимо, ми такими не є такими. Але Бог хоче, саме без цих якостей ми ніколи це не пройдемо. І дуже важливо нам, як людям, зрозуміти, що якщо ми не відчуваємо себе, нельзя сказати щасливими, але якщо ми не відчуваємо себе добре на тому місці, де нас бачить Бог, це проблема. Да. Якщо ми не задоволені в тому становищі, в якому наш Бог, це проблема. Якщо ми бачимо, що Бог нас веде через якісь речі, і ми не згодні проходити це, буде проблема. Буде проблема в тому, що ми не пройдемо ці речі. Ми не станемо тим, ким бачить нас Бог. Ми не здійснимо ті речі, через які Бог хоче через нас зробити в житті, може, інших людей, чи ще щось. Дуже важливо, щоб наше життя, воно було сповнено довіри до Бога.
і це не змінювало нашого внутрішнього стану. Щоб Божий мир, він завжди залишався. Війна сьогодні в країні, мир повинен залишатися. Сьогодні нормально ми живемо, дякуємо Богу. У тебе є сьогодні сім'я, дякуй Богу. Нема в тебе сім'ї, це не повинно тебе бентежити. У тебе сьогодні є нормальні статки, добре. Нема в тебе нормальних статків, це не повинно змінювати тебе. Це не повинно тебе зупиняти. Сьогодні весь наш світ, він такий заточений на успіх, на процвітання, на досягнення якихось цілей. Але що таке успіх взагалі? Ну, як ми собі це для християн, а вообще взагалі в світі, от, що таке успіх? Коли ми чогось бажаємо і цього досягаємо. І саме головне, це те, що ми досягаємо, воно цінне в очах інших людей. Бо якщо ми досягаємо того, що мають всі, ну це ж не успіх, так? Тобто виміряти успіх можна, коли ми маємо, досягаємо чогось більше, ніж інші. І тоді, дійсно, тоді можна сказати, що ти успішний. Якщо ти чогось досяг, да, тобі гарно, але якщо ти бачиш людину, яка досягла ще більше, вже не дуже. Нові виклики, нові цілі, да, нові бажання. Я вам скажу так, для людини, яка має мир з Богом, яка відчуває себе добре в будь-якому стані, найбільший в житті успіх – це зустрітись з Богом. Нема більшого успіху в житті людини, нема кращого дня, нема нічого, ніж зустріч з Богом. А саме великою честю являється довіра Бога служити йому. Дивіться, скільки християн є в церквах, але служать 10%. Це саме велика довіра. Ви розумієте, що коли ми приходимо до Бога, зустрічаємося з ним, і якщо ми не усвідомлюємо, що коли ми зустрічаємося з Богом, та жертва, яку Бог зробив на хресті, віддав Сина свого, а Ісус умер за нас, більше цього вже не існує в цьому світі. Це найбільше, що Бог може зробити для нас. Це самий великий успіх в житті християнина. А іноді буває зовсім по-іншому. Так, да, ми це сприймаємо, але нам чогось ще не вистачає. От нам не вистачає цієї жертви. Комусь не вистачає там сім'ї, кому-то автівки, кому-то квартири, кому-то бізнес, кому-то ще чогось. Тобто сама ця явище, те, що відбулося в нашому житті, воно на 100% не задовільняє. І якщо в нас таке відбувається, ми ніколи не будемо мати ні мир з Богом, ні мира з самим собою. Нам постійно чого-то буде нам потрібно. І вопрос, яким чином ми цього будемо досягати, це вже буде, навіть якщо ми не будемо заходити, запливати за буйки, навіть якщо ми не будемо грішити, ми не будемо ніколи витрачати час на служіння Богу, ми будемо витрачати час на досягнення наших цілей. І це питання. Мир самим собою, він залежить від того, наскільки ми оцінюємо те, що вже отримали. Сьогодні робота є, завтра немає. А мир з Богом завжди повинен залишатися. У вас сьогодні є діти, є дружина, у вас є сьогодні близькі, завтра їх може не стати. Або вони кудись дінуться. От. А мир з Богом повинен залишитись. Ви можете втратити сьогодні всі свої статки, ви можете втратити можливість навіть заробляти. Там здоров'я все одне. А мир з Богом повинен залишитись. Залишити у вас тільки те, що ви більше всього в житті цінуєте. Це саме головне. Головне в житті християнина після нашої зустрічі з Богом достойно оцінити те, що він зробив. І відчути, і зрозуміти, це найвеликий успіх в моєму житті, що Господь коснувся мого серця. Але якщо він ще дає змогу нам щось робити для нього,
Це взагалі найвищий пілотаж. От, якщо цього недостатньо, цього в житті християнина повинно бути повністю достатньо. Для того, щоб цей мир залишався. Навіть якщо в нас сьогодні немає грошей, цього достатньо. Навіть у нас сьогодні в країні немає миру, але мира з Богом вже достатньо. Той мир, який ми, коли ми сьогодні чогось не, нам не вдається чогось досягти того, що досягають інші люди. Може бути таке. У вас може ніколи не бути того, що є у інших. Але найголовне, мир, цей мир в серці, цього достатньо. Якщо цього недостатньо, в нас буде велика проблема. Нас постійно буде тягнути десь щось намутити. В той час, коли потрібно служити Богу. Або бути в тому місці, де бачить нас Бог. Робити ті речі, які Він хоче зробити через нас. Це дуже-дуже важливо. Для християнина, після того, як ми зустрічаємося з Богом, отримати це, зрозуміти, оцінити, отримати цей мир з самим собою, це друга річ після зустрічі з Богом. Якщо цього нема, якщо цього буде постійне питання, і я, коли, ну, скажімо, за свого досвіду служіння залежним, 100% кожна людина, яка відходить від Бога, яка отримала спасіння, яка отримала звільнення від залежності. Реальне звільнення, це не тиждень, там, не два, а місяці, а то й роки. Якщо вона відходить від Бога, їм чогось не вистачає. Постійно чогось не вистачає. Є спасіння, є зцілення, є звільнення. Не вистачає грошей. Не вистачає там, родини. Не вистачає друзів, не вистачає ще чогось, автівки не вистачає. І ради цього люди залишають те, що вони мають, те, що дав Бог, ради того, що вони бажають мати. Це дуже, скажімо так, серйозна проблема. І тому, якщо просто для себе візьміть, що просто осмислить це, те, що в Слово Божому написано, що помиркуйте, представьте, як же російською там, представьте себе претерпевшого над собою таке поругання, і ви вооружитесь той же мислю, от це дословно, але російською. Представьте себе, що Христос, він взагалі в нічому не був винен, що він зробив в нашому житті. Написано, вооружитесь той же мислю, жертвувати. Понимать, що в нашому житті не буде все завжди добре. Життя християнина, воно сповнено, як і життя будь-якої людини, воно сповнено викликів, скорбот і всього іншого. Але пам'ятаєте, коли Ісус ходив, говорить, в світі будете мати скорб. Да? Але, ну, не боїться ли, що? А, мужайтеся, я переміг. Що на самом, що це говорить? Ви все одно, будучи живя у світі, ви будете зіштовхуватися з скорботами. Вони 100% будуть. Для кого буде скорбота просто якась хвороба, а інші будуть проходити війни, хтось буде віддавати своє життя, буде ще щось. Але, говорить, в мені будете мати мир. Тобто дуже, дуже важливо для кожного із нас просто зрозуміти, що треба іскати своє, після того, як ми зустрілися з Богом, треба шукати того, щоб повністю себе адекватно сприймати в тому вигляді, в тому місці, в тому статусі, який він нас бачить Бог. Дати йому можливість провести нас тим шляхом, яким він бачить. Не, звісно, що воно дуже іноді кажеться, що це якось дуже больно, або дуже жорстоко, або ще щось. Послухайте, він любить нас. Він краще нас знає, нас самих, він знає, що для нас потрібно. Які нам, з чим нам потрібно в житті зіштовхнутися, що пройти, де нам потрібно вирости, де нам потрібно сформуватися, від чого нам потрібно відмовитися в своєму житті, що в собі треба сформувати. Він краще нас. І от повна довіра Бога. Богу вона і дає можливість, як його нам пройти через це. Я там написав декілька, скажімо так, пунктів, порад, можемо, для кожного християнина, хто
може, хто, ну, хто захоче, або хто буде розуміти, то прийме це і буде перейматися тим, щоб в нього був мир з самим собою. От, для того, щоб ну, пройти цей шлях і потім мати мир із іншими людьми. Бо тому що не маючи цього миру, не маючи тої любові Божої, не маючи того стану, коли ми себе повноцінно відчуваємо незалежно від зовнішніх обставин, дуже важко, по-перше, довіряти Богу, по-друге, чимось допомогти іншому. Можна там включити ці пункти? Перший пункт. Не шукайте миру у світі. Дружба зі світом – це війна проти Бога. Ми дуже, іноді нам, ми чомусь бачимо вирішення наших проблем десь ну, у зовнішніх обставинах. Але перш за все, ми повинні розуміти, коли ми шукаємо це у світі, частіше за все це заведе, що ми становимося ворогами Богу. Ми починаємо з ним воювати. От. Краще за все, в цей час, там є далі продовження. Я зрозумів. Добре. Краще всього ми завжди приходити до Бога, скорятись йому. Слово Боже каже, що Ісус, він прийшов і сказав, що прийдіть до мене всі обтяжені і втомлені, і я заспокою у вас. Говорить, візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і скорений серцем, і прийде покой душам вашим. Дуже важливо мати розуміння, що відповідь на ці питання, відповідь, коли в нас якісь є тривоги, коли нам чогось бажається, коли щось кудись тягне, коли починається паніка, коли ти не розумієш, що потрібно робити, дуже важливо прийти до Бога і шукати відповіді саме в нього. Друге, це шукати Бога, а не те, що він може дати. Це дуже така штука, бо дуже ми завжди приходимо як тривога, то до Бога. Да? Але нам потрібен саме Бог, а не його благословіння. Всі його благословіння, мир, там, радість та інші речі, вони приходять після, як наслідок нашої зустрічі з Богом, а не як те, що ми можемо щось отримувати не без нього. Тому шукати треба самого його. Щоб ми, шукаючи Бога, ми зустрічаємося з самим собою. Зустрічаючись з Богом, наше серце, наші очі нашого серця починають бачити те, що відбувається навколо нас іншими глазами Бога. І відповіді, і рішення приходять тоді для цього саме від Бога. Іноді взагалі нічого може не потрібно робити. А просто потрібно заспокоїтись. Далі. Під час випробувань завжди шукайте його і ніколи не покладайтесь на себе, на свої знання, на свій досвід, всі турботи покласти на нього. Саме коли ми шукаємо Бога, дуже є постійна спокуса в якихось обставинах вже пройти на своєму досвіді, пройти на знаннях. Пройти, покладаючись на себе. Є слово Боже, воно так радикально звучить, проклят всякий, хто сподівається на себе і покладається життя свою на плоть свою. Да, це насамперед, що таке прокляття? Це відділеність від Бога. Саме коли ми покладаємося на себе, думаємо, що ми пройдемо на своєму досвіді, на своїх знаннях, ще на чомусь ми якраз і відворачуємося від Бога, відвертаємося від Бога і наступає проблема. От. А саме в цих випробуваннях, я ще раз кажу, нам саме потрібно шукати його. Далі. Турбуйтеся за той мир, що є всередині вас. Пам'ятайте, якою ціною його отримали. Не переймайтеся за те, що ви не можете змінити. Я ще раз повторю, Слово Боже каже, що ми викуплені дуже дорогою ціною. Ми собі вже не належимо. Одно написано драгоценною кров'ю Христа. Треба завжди це розуміти і берегти, тобто, ну, скажімо так,
нести відповідальність за те, за своє серце, щоб в нашому серці був це, ми несемо відповідальність за те, щоб в нашому серці був цей мир. Це та ціна, яка заплачена за нас. Не потрібно пренебрігати українською, нехтувати цими речами. Далі. Приймайте все, що відбувається в вашому житті, як благословіння. Знаєте, життя повної довіри Богу, воно приносить мир. Слово Боже каже, що влюблячим Господа, призваним по Його волі, да, за Його волю, все содійствує, сприяє на благо. Другі, іншими словами, будь-які обставини, якщо ваше серце сповнено Богом, сповнено любов'ю до Бога, є благословіннями. Війна – це в країні, хвороба, благословіння якісь, все, що добре чи недобре відбувається в вашому житті, воно є благословінням. Просто це є довіра до Бога. Далі. Шосте. То буває. Ну, може, до п'яти таки рахують. Дві хвилини? Це буває. Але, знаєте, є. Служіть Богу, шукайте, де ви можете взяти на себе відповідальність. Турбуйтеся про інших, не зважаючи на те, як вам зараз важко. Це взагалі універсальна порада. Коли тобі важко, да, знайти того, кому ще важче, ніж тобі, і допоможи. Взагалі, коли ми, знаєте, мені колись було там щось так сумно, да, і я попав в лікарню, в госпіталь, в лікарні тоді було, да, де хлопців привезли поранених. Я туди вийшов повністю, зрозумів, що в моєму житті все добре. В моєму житті все повністю добре, да. І коли ми починаємо служити іншим людям, да, наше серце, воно змінюється. Ти зовсім по-іншому дивишся, і повірте, мир, спокій, він повертається, ти розумієш, що в тебе все нормально. Далі. Не живіть по плоті, той, хто живе по плоті, Богу догодити не може. Це така, знаєте, дуже, з одного боку, це дуже серйозний виклик кожному з нас. Бо Слово Боже каже, що не живіть по плоті, живучи, тих, хто живе по плоті, Богу догодити не може. І в Біблії там ціла є, скажімо так, глава, яка розповідає, що це таке, коли ми повинні розуміти, якщо, бо людина, яка має мир, мир самим собою, він може поступати по духу. Він не буде жити тільки тим, що він потребує во плоті. Не тільки, він зможе ставити, скажімо так, те, що потрібно Богу, вище своїх якихось потреб чи чогось, що. Він зможе жертвувати, він може щось робити для інших. От. І тоді, дійсно, коли ми робимо Божу роботу, Бог турбується про кожного з нас. Його цей спокій, це рівновага внутрі, це відчуття, відсутність відчуття оце, якоїсь паніки, тривоги чи ще щось, воно залишає тебе на плаву. Ти можеш радіти, ти можеш шуткувати навіть в таких обставинах. Ти можеш іншим людям піднімати настрій, да? Ти можеш прийняти участь в житті іншої людини, може когось, просто твоя присутність, да? Вона може скрасити чиєсь життя. От, якщо ми самі сходимо в депресії, як саме не можемо собі дати ради, ми самі потребуємо допомоги, звісно, що ми іншим допомогти не можемо. А саме мир в самому собі, мир з Богом і мир в самому собі дається можливість відчувати себе в будь-яких обставинах, відчувати, що ти все одно з Господом. Бог, якщо
Слово Боже каже, що і волос не впаде з нашої голови без його волі. Да? Якщо нема волі Божої, нічого з нами поганого не трапиться. Треба це розуміти. І коли ми читаємо це слово, коли ми приходимо до Бога в молитві, з цим словом наше серце, наш дух, він підіймається, він зцілюється. Ми розуміємо, що да, дійсно, навколо нас трагедія, боль, страждання, може інші якісь випробування, але внутрі нас Господь. Но в нашому серці мир. І Слово Боже, що мир Божий, да, який більше будь-якого розуму, він збереже всі наші думки у Христі Ісусі. Коли в нашому серці мир, наш погляд, він завжди, наші думки, вони направлені на Бога, вони направлені до Його Слова. Наша віра, вона стверджується, да? Наша любов, ми не потребуємо вже любові із зовнішніх якихось речей. Ми самі можемо бути сповненими цією любові і подарувати його іншому. У нас вистачає і часу, ми знаходимо якісь можливості. Ти можеш будеш зациклений не тільки на своїй роботі, на своїй родині, ти можеш щось робити для інших. Ти можеш бути в той час і в тому місці, де тебе бачить Бог. І це дуже-дуже важливо. Нам ніколи не мати цієї перемоги, якщо ми не зможемо на практиці виконувати цю, це написано, як Христос сказав, найголовнішу заповідь. Ми саме мати відносини з Богом, повноцінне відносини, коли Він дійсно є Богом в нашому житті. Коли наше серце відкрите, Його любов, вона наповнює нас. Коли ми сповнені цією любов'ю, можемо любити Бога і любити інших людей. Це, з одного боку, все так просто, але це життя, на це виходить дуже багато часу, бо ми шаг за шагом, наше життя змінюється, приходить випробування, приходить відпочинок, є темна полоса в нашому житті, світла полоса в нашому житті, вони йдуть одна за іншою, і постійно потрібно себе готувати до цього. Коли приходить випробування, треба бути готовими до цього. Коли приходить час відпочити, потрібно розуміти, що це теж відпочинок не назавжди. Скоро буде далі. І нас так наше життя Бог тримає нас в тонусі, Бог виховує, підіймає кожного з нас. І коли ми дозволяємо Богу це робити в нашому житті, Він формує нас такими, якими бачить нас. Це головне. Щоб жити і відчувати, що ти сьогодні знаходишся в тому місці, де тебе бачить Бог. Ти робиш ті речі, який каже Бог, і саме в той час, коли хоче Господь. Це щастя. Це саме велике, Слово Боже є дуже-дуже цікаве таке, навіть дуже велике набуття бути благочестивим, завжди бути благочестивим і довольним. Це приобретіння, по-русски, велике приобретіння, бути благочестивим і довольним. Це те, що ми приобретаємо, набуваємо внаслідок наших відносин з Богом. Коли ми Богу дозволяємо проводити нас через ті випробування, через ті благословіння в тому числі, і при цьому наше серце, воно не змінюється. Воно завжди стається люблячим, ми продовжуємо бути здатними любити, прощати, да? Вірити в інших, коли вони в нас зрадять нас, пробачаємо, коли вони щось роблять для нас, да? Ми здатні це. Якщо ми переймаємося, коли ми Божої любові, ми не сповнені, ми ніколи не зможемо пробачити. Ну, це неможливо. Пробачити зраду, втрату там якусь чи щось, якісь образи, якісь що, якісь речі, дуже-дуже важко. Коли твоє серце наповнене Богом, коли Бог тобі взагалі нагадує, що ти, в принципі, теж не святий і дуже багато в житті зробив недоброго, і тебе пробачили, то в твоє серце, ну, скажімо, природня, це реакція на ці речі, ми дійсно пробачаємо, любимо і навіть можемо молитись за ворогів, да? Благословляти проклинаючих нас, да? Благословляти гонящих нас, далі, далі, далі. Але без це є перемога, коли бувши, наприклад, злочинець, да, там наркоман, алкоголік,
Людина, яка більш свого життя крала там, або грабувала, або вбивала, вона починає любити, служити і стає корисним членом общества і іншим людям, які страждали від нього, становиться краще їхнє життя. Це перемога Божа, і не наша з вами. Те, про що мріє Господь, воно збувається, але це робота, співпраця. Співпраця в цій угоді людини і Господа. І наслідком цього є це мир з іншими людьми. Коли ми розуміємо, коли Слово Боже каже, що блажені, да, Нагорна проповідь каже, блажені миротворці, людини, які приносять цей мир. То в тих обставинах, де миру немає, вони його створюють, роблять все для того, щоб життя і мир Божий, він, і мир між людьми, він прийшов в життя інших людей. Я вірю, що Бог веде нас цього року саме для цього, щоб наша церква, вона в цьому слові стверджувалась, ми зростали і ми перемогли. Я вірю, що Бог, ми побачимо один одного з Христом. От. Ми побачимо ще один одного в служінні Богу. І будемо бачити плоди служіння, коли нові, інші люди будуть зустрічатися з Господом. Да? Коли та Божа любов, ми можемо поділитися і з іншими людьми. Коли ми можемо принести той мир, який ми маємо. Бо це ж диво, насамперед. Сьогодні церква – це єдине місце, де дійсно людина може отримати втішення. То втішення, яке не дасть ні одна людина. Те втішення, яке шукає наше серце, коли нам дуже-дуже погано, коли ми у розпачі, коли ми розуміємо, що ну, це фініш, і ну, люди вже не допоможуть. Хвороби, там, інші речі, там, борги, там, проблеми якісь. Просто ну, ми не можемо нічого планувати. Але в церкві, коли наше серце відкривається перед Богом, уходить все. Це якісь тривоги, якісь проблеми, приходить зцілення, приходить звільнення, приходить бажання втіхи, бо Дух Святий написано, що він втішає, він втішитель. Написано, що він наставляє, він навчає нас. Він як добрий батько проводить час з нами і просто навчає. Коли ми в якихось обставинах, коли нам важко, він стоїть поруч і каже, дитина, все добре, я поруч, нічого страшного. Навіть якщо вам щось не вдається, якщо ви щось спотикаєтесь, колись, нехай це вас не зупиняє. Ви коли були маленькі, ви ж не з першого разу пішли, правильно? Ми багато разів падали на попу, да, і чомусь нас це не зупинило. Все добре. Ми не всі з першого разу почали розмовляти. Да? Дуже часто є випадки, коли дитина там запізненням спілкується або не може вимовляти якісь там букви. Але цьому це її батьки приймають в цьому участь, і вони навчають її цим, водять до лікарів, і дитина повністю розвивається нормально. Все добре. Ми всі, нам не дуже подобалось, коли нас заставляли йти до школи, там, навчати та всі ці, да, ці предмети, там, математику, все, але ніхто з нас зараз не жалкує, що має, що вміє читати, да, писати, рахувати. Ми за нас рішали це батьки. Дайте Богу можливість просто вирішувати все. Не очікуйте швидких результатів, але будьте впевнені, що результат буде вище з цього, чого ми очікуємо. Бо життя з Господом – це найвеликий успіх в житті людини, який може трапитися в цьому во всьому всесвіті, коли людина зустрічається з своїм Творцем, отримує прощення, пробачення від Бога, да? Коли вона народжується згори, як образи подобія Божого, коли його серце наповнюється смислом, Божим смислом, Божим миром і Божою любов'ю. Це, ну, послухайте, кожна людина, яка здесь зустрілася з Богом, найщасливіша людина у світі. Навіть ангели лікують цьому. Всі небеса лікують. До цього треба прийти. Якщо вас щось там переймається, ви щось вишибає, якщо ви десь сумуєте, може віри не вистачає, все, йдіть до Бога. Йдіть завжди до Бога. І той Божий мир, мир з Богом, завжди породить в вас мир з самим собою. І як наслідок ви принесете цей мир в життя інших людей.
Амінь. Давайте помолимося. Батько Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми дуже дякуємо Тобі за Слово Твоє, яке Ти почав про мир з Тобою, мир з самим собою і мир з іншими людьми. Ми дуже дякуємо Тобі за те, що Ти стукаєш у наше серце, за те, що Ти готуєш кожного з нас. Я молю Тебе, щоб це благословіння мира, воно перебувало з нашою церквою, з кожним братом і сестрою. Ти сказав, що мир мой даю вам, дай нам, як дітям твоїм, во всій повноті прийняти цей мир в своє життя, прийняти це в своє серце, сповнитись любов'ю до тебе, вдячності тобі, батько, бути, сприймати себе таким, як ти бачиш нас, дозволити тобі формувати нас, вести нас за руку туди, тим шляхом, який ти нам передбачив. І дай нам, Боже мой, бути цю честь цінувати, Боже мой, можливість служити тобі і принести цю любов, і принести цей мир в життя інших людей. Нехай кожна ця людина в нашій церкві, Боже мой, вона буде тою людиною, яка буде виконувати волю Твою, мой Бог. Слава Тобі, Батько, Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Давайте дамо славу Богу. Дуже вам вдячний. Слава Богу. Дякую дуже, пастор Іван. Давайте дамо Богові славу. Це мій, да.